сьогодні. Тепер у мене є захист. Тепер мені ніхто нічого не зробить. Маститися вагітній сестрі я не можу. Це правильне рішення. Ти винна мені. 50 штук баксів. Аню! Так, я викликаю швидку. Обручка з рубіну. Невже це не сон? Чому це сталося зі мною? Сьогодні рівно о 18:00 на каналі Україна.